Тішна звістка. З російського полону повернулися двоє волинян. Це Олександр Савчук і Петро Бугайчук. Наші військові серед 90, яких повернули додому під час обміну напередодні. 24-річний Олександр Савчук із Мар'янівки Ковальського району. У полоні був майже 2 роки, з липня 22-го року. 51-річний Петро Бугайчук із села Ситниця Луцького району. У полон потрапив у перший місяць повномасштабної війни. Вітаємо героїв з поверненням додому.